Вітаю! Сьогодні в програмі про дитячі мрії, які здійснюються завдяки допомозі дорослих. Ми в селі Лисець Донаєвецького району, де в місцевій школі впродовж 40 років діє гурток технічної творчості, яким незмінно керує одна людина – Михайло Степанович Завалов. Ось така ракетка сюди впадається, двигатель, є двигуни. Зараз вони надзвичайно дорогі, їх виготовляє чемпіон світу Маш. Шості. Крім ракет, гуртківці виготовляють та вправляються із моделями радіокерованих літаків, з якими школярі багатьох уже поколінь цього села виступали на всіх можливих змаганнях і завжди привозили в рідну школу нагороди. Тож директор навчального закладу своїм колегою справедливо пишається. Михайло Степанович – це дійсно людина знаюча, людина творча, ініціативна. І мати такого керівника, я вам скажу, це просто щастя для будь-якої школи. Чи це сільська школа, чи це міська школа. Це знахідка для нас. І ми гордимося тим, що Михайло Степанович впродовж 40 років в нас цю ділянку роботи здійснює. Причому всьому, що саме... От робота в гуртках, вона зацікавлює дитину. Це йде підготовка її до майбутньої професії. Дитина пізнає щось інше, нове, краще. І це продовження уроку, навчального уроку. І впродовж 40 років отримує заслужені підтримку і схвалення від директора. Це наш імідж, це наша школа. У гуртку є різні напрямки технічної творчості, але її куратор в селі Лисець вважає найбільш корисним для школярів заняттям авіамоделювання. І в цьому з ним одностайні вихованці. Що в нас цікаво, в нас хлопчиків, скільки учнів є, які, можна сказати, що утворені як конструкторське бюро. От ми собі сідаємо, і от нам які моделі нам потрібно, ми сідаємо, один підводить рахунки, другий кресли, і так ми цим колективом витворюємо якусь нову модель. Скажіть, а ось щодо авіамоделізму, чи не шкода вам, що воно трошки вже починає занепадати через те, що дороге? Дуже шкода, що така галузь занепадає. А звичайно, побудувати цей літачок, тут скільки спеціальностей треба? А конструкторське розробити, допустимо, ми беремо, раніше були журнали моделіст конструктор, от ми там вони на масштабі якомусь робили це креслення. От з того креслення треба виготовити своє, в такому-то масштабі, в такому, яка залежить від великої моделі, чи це мала модель, це ж різні... І деталі, і то все це. І тут і столярство, і токарна справа, і все. Ну ми майже, як той казав, що тут діти вчаться вже щось робити. Але правильно виготовити власноруч модель літака всього лише півсправи, каже керівник гуртка. Не менш складно набути навиків пілота. Виготовити модель – це ще одна справа. А вже як... Щоб нею управляти, керувати і тому подібне, то це вже треба навички самого пілота. Було, в мене багато було учнів, які прекрасно зробить модель. Краще не може бути. А от навички літати, це вже, як би сказати, не вдається. Вміння мислити скоро, там ж чуть... Опоздав, що модель на землі. Та хоч Михайло Степанович і його гуртківці люблять авіамоделізм, для сільської дітвори він занадто дорогий. У цій петпляшці – залишки пального для літаків, яке складається з ефіру, керосину і касторової олії. Для пана Завалова це рідина на вагу золота, бо вона остання. І наскільки це може вистачити? Ну, літачки? Якраз на одні змагання. На одні змагання? Ну, так, кілька польотів. Мені ж треба піти на тренувальні. Хто не хоче працювати, шукає причин. А хто хоче, міськує, як би це зробити. Керівник гуртка технічної творчості, без зайвих нарікань на занедбання галузі, як такої в масштабах всієї країни, вигадав спосіб, як зберегти гурток в своєму селі та втримати в майстерні школярів після уроків. Аби молодь не шукала собі сумнівних пригод, а мала корисне заняття.
Він першим в нашій області вирішив майструвати з дітьми повітряні змії. Щоправда, і для цього потрібні матеріали, але тут усе значно дешевше і простіше. Так, да, якщо вибори проходять, то це точно в мене матеріал появляється. Жартує Михайло Степанович, хоча в кожному жарті є правда. Повітряні змії діти виготовляють із чого завгодно, навіть із передвиборних агіток. Повітряні змії – це зараз матеріали такого вдосталь. Дерев'яні деталі, які йдуть на змії, ну, ми придбали, у нас лісів вистачає, планочок ми нарізуємо, на станочках обробляємо, а от вже на паруса самі, ну, тут у нас йде плащовочка, ткань. Трохи нам років два тому була методист хороший на обласній станції. Ото вона нам допомогла. Вона придбала 6 метрів 20 плачової тканинки тоненької. От ми до сих пор. А так простіші молодші класи, то я стараюся виготовляти повітряні змії навіть з поліетиленових пакетиків. Не думайте, що змії з пакетів який-небудь треш. Із такими повітроплавцями лисиченські гуртківці також завойовують нагороди. Як оця дівчина, яка вправно керує своїм міні-змієм і вже має медаль за свій виступ. Власне, навчитися керувати повітряним змієм – також наука. І її намагаються опанувати всі, чия мрія – злетіти птахом у небо. Сьогодні ти дуже гарно керував змієм. Довго треба вчитися, щоб так керувати? Довго. Скільки? Я роки два вчився. Коли ти на перші змагання поїхав? Ти пам'ятаєш ці перші змагання? Так, да, у 2012 році. Куди я виїхав? І що ви туди повезли? Кубок. Трошки? Кубок, ми виграли кубок. Ну, я, правда, туди ніякого місця не взяв, але мої, ну, команда моя взяла. Кажи, з ким вам довелося змагатися? Чи були там ще якісь такі гуртки, ну, наприклад, із села? Я не пам'ятаю вже. А те, що були там великі міста, не страшно було з ними змагатися? Ні. Я знав, що победа у нас в кармані. Ти виступала із цим змієм на змаганнях? Так. Да. І яке мало місце? Перше. Багато в тебе було конкуренток? Так. Да. Приблизно скільки? 10? Більше? Більше. Чи були там такі суперниці, яких ти справді остерігалася? Ти бачила, що вони... Можливо, старші від тебе, можливо, у них змії краще. Були і старші, і молодші. Ти не боялась? Ні. Здебільшого креслення. Більшість креслення, шити. То інженерна думка – це ваша всього, що тут є? Ну, деякі мої. Більшість хлопців свої ідеї викладають на різні моделі зміїв. Наскільки важливо і принципово для учнів сільської школи виграти в конкурентів із великих міст, пояснювати не треба. Тож про престиж свого гуртка і свого села юнаки та дівчата дбають. Коли ваші діти їдуть кудись на змагання, чи, скажімо, принципово для сільської школи, щоб вони повернулися з нагородами? Обов'язково, того, що це їхній кінцевий результат. Вони бачать те, що вони цілий рік ходили на заняття гуртків, і вони бачать свій кінцевий результат. І вони прагнуть цього, щоб обов'язково повернутися з нагородою. Коли ми проводимо останній дзвінок на випускних цих вечорах, коли підводимо підсумок роботи школи, а зазвичай приходить сюди все населення села, всі приходять. І ми тоді на такому високому рівні, на такий загал, ми їм вручаємо ці нагороди, ми їх згадуємо, ми їм кажемо всіх поіменно, по прізвищах, що вони для школи зробили, який результат принесли. А керівник гуртка не без гордості демонструє грамоти зі змагань минулого року. Та й загалом за цих буквально кілька років школярі здобули чимало нагород саме на стартах повітряних зміїв. Повітряні змії я започаткував у 2006 році. Це була надзвичайна подія у нас на базі. А на... до того їх ніде не виготовляли? Тут не було їх? Ні, в Хмельницькій області взагалі не було. А в інших були? Ну, я не знаю. У нас ми проводили на базі нашої школи цієї проходив семінар
всеукраїнський семінар ректорів технологічних університетів України. Хмельницький технологічний університет привіз нам показати змії. От ви таки тільки подивилися, як він робиться, зробили, і вони вже були годяші. Ну, в мене така хватка. Мені не треба, я би головне подивився, що воно собою являє, то я вже витворю своє. У майстерні школярі часом засиджуються до пізньої ночі, каже керівник гуртка. Втім, ніхто з батьків не нарікає, бо всі в селі знають. За дітьми наглядають, і вони вчаться корисного. Батьки задоволені, тому що батьки вже теперішніх наших учнів теж пройшли через ці гуртки. Тому що за 40 років, і навчаючись в школі, вони теж пройшли ці гуртки. І вони з задоволенням відпускають дітей, і з задоволенням вони фінансують поїздки на змагання на обласні, на всеукраїнські. І вони дуже радіють з того, що діти їхні мають результат. Це їхня гордість. І хіба не найвища нагорода для педагогів і батьків пишатися, гордитися своїми дітьми? Та й діти в дорослому житті подякують теперішнім своїм наставникам за такий досвід. На цьому бувайте. До наступної зустрічі. І нагадуємо номер телефону у Хмельницькому, за який ви можете зв'язатися з нашою редакцією. 61 90 57.